Доброго дня. В ефірі «Факти», у студії Інна Шевченко. Терористи продовжують порушувати перемир'я у зоні АТО. За добу загинули двоє наших військових, троє поранені. Бойовики 49 разів обстрілювали наші позиції, а також захопили низку селищ навколо Дебальцевого на Донеччині та Чорнухине на Луганщині. Проте загалом на Луганщині вперше з часу перемир'я ніч минула без обстрілів. Найбільше ж бандити обстрілювали донецький напрямок. У Мар'їнці є поранені, одна людина загинула у Донецьку. Дебальцевого терористам виявилося замало. Під їхнім контролем Логвинове, Нікішине, Рідкодуб та Міус. У цьому районі сконцентровані добре озброєні підрозділи регулярних російських військ, замаскованих під так звану армію Новоросії. Бойовики простягли руки й до Луганщини. Захопили селище Чорнухине, заявив очільник області Геннадій Москаль. За його словами, в населений пункт зайшли терористи та російські найманці. Щоправда, в штабі АТО кажуть, ніч на Луганщині вперше з часу перемир'я минула без обстрілів. Загалом цієї ночі ворог завдав 15 ударів по наших позиціях. Двічі з градів били по Авдіївці та Тоненькому. Цілили по Кураховому, Опитному, Водяному. На Маріупольському напрямку з мінометів та стрілецької зброї атакували Бердянське. За добу бойовики до півсотні разів обстрілювали позиції сил АТО. Основний вогневий удар ворог завдав по населеним пунктам на Донецькому напрямку. Так, з реактивних систем залпового вогню були двічі обстріляні – Авдіївка та Тоненькі. І хоча до підписання мирних угод активність противника була значно більшою, статистика добових обстрілів чергове показує – терористи не бажають повністю припиняти вогонь. Одна людина загинула в Донецьку. Ніч у місті була спокійною. А напередодні тут відновилися обстріли з важкої артилерії. У північній частині Донецька пошкоджено частину газопроводу. Очевидці розповідали про стовп полум'я та сильний шум. Бойовики продовжують обстрілювати мирне населення. Є поранені в Мар'їнці. Всупереч мінським домовленостям, Росія нарощує свій військовий контингент на Донбасі. Останніми днями з території країни-агресора в Україну зайшло багато зброї, техніки та живої сили. Зокрема, у напрямку міста Новоазовськ зайшло більше 20 танків, 10 самохідних артилерійських установок та півтора десятки вантажних автомобілів. Через пункт пропуску Ізварина у напрямку Луганська зайшло 2 десятки вантажних автомобілів з боєприпасами. На території України знову вторгся черговий 15-й, так званий гумконвой з Росії. Що там, невідомо, адже прибув він, як завжди, з порушенням всіх міжнародних норм. Сьогодні вранці зафіксовано 12 білих вантажівок та 4 машини супроводу, повідомляють у Радбезі. Тим часом у Генштабі уточнили, в полоні бойовиків зараз 110 українських вояків Дебальцевського гарнізону. З 82 бійців, які вважалися зниклими безвісти, встановлено долю 51 армійця. Решту українських хлопців розшукують військові та волонтери. Ксенія Міляєва, «Факти», ICTV. Сьогодні Генштаб звітував про хід мобілізації. Кажуть, за третину часу виконали вже половину плану. Констатують, що до війська йде понад 4 тисячі добровольців. Це кожен десятий з мобілізованих. Подробиці в репортажі Євгенії Овчинникової. Сьогодні минає місяць від початку хвилі мобілізації. Це третина запланованого терміну. Від служіння батьківщині масово ніхто не відмовляється. Така інформація – це продукт антиукраїнської пропаганди. Кожен десятий мобілізований – доброволець. На цьому сьогодні наголошували у Кабінеті міністрів України представники Генерального штабу та Міністерства оборони. Журналістів також запевнили, що перекосів по регіонах в мобілізації немає. В кожній області з тисячі людей призивають 25. Виняток зробили хіба що для Донбасу зі зрозумілих причин. У Міноборони кажуть, що мобілізовані забезпечені всім необхідним. Крім того, наразі триває міжвідомче погодження документа про надання статусу учасників АТО добровольцям, які стали військовослужбовцями Збройних сил. Станом на вчора, на вчорашній день Міністерство оборони України відповідний проєкт нормативного акту погодило. Тобто людина, яка захищала свою державу, вона тим самим встановлюється процедурою, щоб вона отримала певний рівень соціального захисту, пільг. Учасникам бойових дій в зоні АТО також обіцяють підвищити грошове забезпечення. Зокрема, за успішне виконання бойового завдання військовий підрозділ тепер отримує премії від 61 до 365 тисяч гривень, а за знищення чи захоплення бойової техніки – від 12 до 240 тисяч. Кожен військовослужбовець отримує підвищення грошового забезпечення. Розмір цього грошового забезпечення складає
щонайменше 3 тисячі гривень за кожен місяць перебування в зоні проведення антитерористичної операції. Якщо військовослужбовець безпосередньо бере участь в бойових діях, йому виплачується додаткова грошова нагорода у розмірі 1000 гривень за кожен день. В Міноборони також нагадали, що цього року відновлюється призов до армії. Очікують, що лаву поповняться на 40 тисяч призовників. Військовослужбовці строкової служби в район проведення антитерористичної операції направлятися не будуть. Це принципова позиція. В держави є достатньо ресурсів, щоб захищати нашу державу, проводити антитерористичну операцію, не підставляючи строковиків під вогонь терористів. Наразі вирішується питання щодо демобілізації військовослужбовців, які пішли воювати під час першої та другої хвилі мобілізації. Однак вже відомо, що при звільненні вони отримують грошову допомогу у розмірі не менш ніж чверті місячного окладу. Євгенія Овчинникова та Андрій Коваль, факти ICTV. Європа уважно розгляне можливість уведення миротворців до України. Про це заявив німецький очільник МЗС Франк-Вальтер Штайнмаєр. Але він наголосив, що спочатку має встановитися стабільне перемир'я, а ідею з миротворцями мають підтримати обидві сторони конфлікту. Так само вважає міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус. Він також передбачає, що Росія буде усіляко перешкоджати введенню миротворців, використовуючи свій вплив в ООН. А от єврокомісар із розширення та політики сусідства Йоганнес Ган вважає, що нині найважливіше питання – це дотримання Мінських угод. У цей момент треба сфокусуватися на імплементації Мінських угод. Поки що ми не обговорюємо альтернативні шляхи вирішення кризи на сході України. Сторона підписала мирну угоду і зосередитися необхідно на її дотриманні. Ситуацію в Україні сьогодні мають обговорити канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Франсуа Оланд. Зустріч заплановано у Парижі і, як мені передають, вона вже мала би завершитися. Ми будемо пильно спостерігати за виконанням мінських домовленостей. Я не виключаю, що наступна зустріч нормандської четвірки має відбутись у Парижі. Найважливіше зараз – мінські домовленості. Кровопролиття треба зупинити. Ми наполягаємо, щоб усіх полонених звільнили. І над цим ми будемо наполегливо працювати. Тим часом Кремль не зважає ні на кого і проводить військові навчання дедалі ближче до кордону з Україною. Нині у Краснодарському краю тренується авіація. Російські льотчики кажуть, що проходять підготовку до бойових дій. Вони відпрацьовують групові польоти на низьких висотах і атаки цілей на землі та у повітрі. Нагадаю, вчора російські збройні сили вже тренувалися завдавати авіаудари із Су-34 по колонах противника. Сьогодні в Україні річниця найстрашнішого дня Революції Гідності. Саме 20 лютого 2014 року центральні вулиці Києва перетворилися на криваве поле бою. І весь світ задихався від сліз і болю за загиблими героями Небесної Сотні. Офіційно нині загиблими вважають 97 мітингувальників. Ще 55 зникли безвісти. Той страшний день згадувала Наталя Жуковська. Це лютого 14-го року. Найкривавіший день в історії Незалежної України. О 8-й ранку силовики, які так і не зуміли зламати спротиву майданівців, спробували підпалити консерваторію. Натомість отримали неочікуваний наступ активістів. Але тут сталося найстрашніше. Беззахисних людей почали холоднокровно розстрілювати. Зі сцени лунають заклики повернутися назад, але вже ніхто нікого не слухає. Неконтрольована була ситуація. Тяжко було когось зупинити. Майданівці, озброєні палицями, бейсбольними битками та дерев'яними щитами, намагалися відігнати «Беркут» вверх по Інститутській. Саме тут, біля Жовтневого палацу, відбулося криваве побоїще. Від прицільного вогню снайперів люди падали один за одним. На цих кадрах видно, стріляють з даху Жовтневого палацу. Інші силовики з жовтими пов'язками ведуть вогонь із землі. Медика! Крики про допомогу лунають звідусіль. Вулиця Інститутська встелена тілами. Та кулі не зупиняли тих, хто відчайдушно рятував побратимів. Була така ситуація, там нижче біля Львівської брами сидів, лежав хлопчина з рукою пораненням, з ногою. До нього підбігли, хотіли допомогти, а він каже, типу, там наверху є набагато важче, я ще тут тримаюсь. Це відданість, ну, українська, яка просто феноменальна. Три кулі, одна ще сидить всередині.
60-річний львів'янин показує місце, де його прошила куля снайпера. Дві пройшли на виліт. Пережив клінічну смерть, але ні миті не шкодує, що був на Майдані. Так сталося, що я якраз прикрив їх своїм тілом. І мене десь з 4-го поверха тут автоматом шмальнули прямо низ живота. Підхопили мене на плащ-палатку і понесли. Капельниця, кому нужна капельниця? Пол готелю «Україна» перетворили на польовий шпиталь. У тому, що працював снайпер, медики сумніву не мали. Шансів на порятунок він не лишав. Рани були смертельні. Ольга Богомолець, яка й організувала медчастину в готелі, каже, Київ склав тест на людяність. Небайдужі, попри ризик смерті, несли пакунки з ліками та медобладнанням. Протягом декількох годин у нас був тут дефібрилятор, протягом декількох годин у нас тут були інтубаційні трубки, системи внутрівенних вливань. Тобто тут насправді працювала лікарня, тільки снайпери нам шансу не залишали. Без сну і відпочинку працювали медики у Михайлівському соборі. Церква пішла на зустріч людям і дозволила просто в храмі розмістити 12 операційних столів. Звичайно, ніхто не робив глибинних операцій, тому що не було таких особливих потреб і умов. Але ті кулі, які були поверхневі, їх, звичайно, діставали. Кулі, осколки від гранат. Вже наступного дня з цими мужніми патріотами прощатимуться тисячі людей. Рік тут візуально змінилося майже все. Бруківку перестелили, будівлі від крові та попелу відмили. Але пам'ять стерти неможливо. Ці мужні і відважні українці, які загинули за свободу, будуть прикладом для багатьох поколінь. Наталія Жуковська, Артур Подак, Ілля Кондратенко, Факти ICTV. І щойно з'явилася інформація, що президент Петро Порошенко на врученні нагород родичам загиблих героїв Небесної Сотні заявив, що снайперами на Майдані, іноземними снайперами, керував помічник російського президента Владислав Сурков. Подробиці ми будемо вже знати у наступному випуску о 18:10. Феміда продовжує знаходити тих, хто винен у кривавих подіях минулого року. Зокрема, сьогодні колишньому нардепу від партії регіонів Михайлові Чечетову генпрокуратура вручила повідомлення про підозру у вчиненні злочину під час ухвалення законів 16 січня 2014 року, які суттєво утискали права і свободи громадян. Тоді це посилило протестні настрої на Майдані, що зрештою призвело до масових убивств течі представників тодішньої влади та зміни керівництва країни. Сьогодні суд визначить Чечетову запобіжний захід. У цій справі фігурують ще три колишні нардепи, регіонали та комуністи. Сьогодні рідні загиблих героїв Небесної Сотні, близько 400 людей, приїхали до Києва та звернулися до українців. Не забувати тих кривавих подій та згуртуватися і боротися за краще майбутнє своєї держави, щоб ті страшні втрати не були марними. Українці, не стріляйте друг друга. Берегите друг друга. А к русским матерям хочу обратиться. Не отпускайте своих детей на эту войну. Я обращаюсь к украинскому народу. Сплотитесь, не давайте разливать вашу страну. И желаем, чтобы все эти кровопролития как можно быстрее закончились. Будьмо спільні, згуртовані, допомагаємо одні одному. Як загинув мій син за те, що він не міг жити в такій державі, він казав, треба щось міняти. Саме основне його життєве кредо – це було, що кожна людина повинна жити на цьому світі так, щоб не заважати ні в якому випадку іншим. І щоб своїми вчинками і своїми діями не приносити нікому зла. Давайте ми будемо цього притримуватись. Зранку героїв Небесної Сотні вшанували під стінами Київської держадміністрації. Фотографії загиблих активістів розмістили на центральних сходах. Жертв могло б бути більше, якби не оперативна робота медиків та волонтерів під час трагічних подій. За сотні врятованих життів сьогодні лікарів державними та урядовими відзнаками нагородив міський голова Віталій Кличко. Рік тому у ці дні шпиталі та волонтерські пункти були переповнені пораненими. Медики оперували годинами, інколи просто в коридорах. Але ніхто не припиняв боротися за людське життя. Я дуже вдячний тим патріотам, хто був на Майдані. Тим, хто, незважаючи на те, що був великий тиск, що була заборона, виконували свій людський
медичний довг і допомагали. Тоді це було просто страшно. Це безперестанний вой був машин, безперестанне поступлення больних, де вони лежали і в коридорі, і де угодно. Операції йшли не тільки на операційних столах, операції йшли на каталках. А на Михайлівській площі опівдні відбулася невеличка акція під назвою «Молитва за Україну». У ній взяли участь учениці 207-ї столичної школи. Вони виконали духовний гімн «Боже великий єдиний» і державний гімн. До них приєдналися і бабусі. Учасники випустили в небо голубів, символ миру, адже вся Україна чекає на закінчення війни на Сході. Пам'ятаємо ті події, які відбувалися рік назад, що ми, що це дуже важливо, це наша історія, ми творимо її зараз, ми повинні підтримувати людей, ми цінуємо те, що люди робили для нас. Основніші заходи вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні сьогодні відбудуться на Майдані. Почнуться вони о 18:30 з передзвону у київських храмах. Після цього виступить президент і буде хвилина мовчання. На місцях розстрілів євромайданівці відкриють світлову інсталяцію. Виступатимуть Національний симфонічний оркестр та гурт «Пікардійська терція», який виконує пісню «Пливе кача». Будуть і високі закордонні гості. Поминальні заходи пройдуть також в інших містах України. У Києві з 17 до 22 години зупинять рух транспорту на Хрещатику від Європейської площі до перехрестя з вулицею Прорізною. Сьогодні 70 днів, як льотчиця Надія Савченко голодує у московському СІЗО на знак протесту проти її незаконного арешту. Стан українки погіршується з кожним днем. Щойно сестра Надії Віра повернулася з Росії, де змогла побачитися з бранкою Лефортового. Вірі дозволили поговорити з сестрою лише кілька хвилин. За час голодування Надія Савченко втратила вже 26% ваги тіла. Українських лікарів російська влада до неї не пускає. Мовляв, Надію вже оглянула делегація, нібито німецьких лікарів. Але цьому немає жодних підтверджень. Захисники українки вимагають перенести наступне судове засідання по справі Савченко на щонайближчу дату, адже до наступного слухання 4 березня вона може просто не дожити. Це не блеф, це справді голодовка. Людина не вживає нічого. Ну, я не думаю, що її організм витримає скільки днів. У Путіна є всі можливості перенести цей суд і зробити раніше. Сьогодні в одній із київських шкіл 11-класники отримали приписні свідоцтва. Для 16-річних юнаків це перший документ, за яким вони стануть на облік до військкоматів. Символічно, що ця подія сталася у День пам'яті Небесної Сотні. У школі номер 52 у столиці ніколи не припиняли викладати військово-патріотичне виховання. Учні отримують початкову військову підготовку і беруть участь у різних змаганнях. Тому розібрати і скласти автомат Калашникова може кожен учень. Але цього року вручення свідоцтв має особливий відтінок. Вперше поруч з ветеранами Другої світової війни документ вручає герой війни проти Росії. Олексій Матлак – один із кіборгів. Він не любить, коли його так називають, але він один з тих, хто стояв в Донецькому аеропорту. Каже, такі заходи дуже розчулюють, та він пишається молоддю. Хлопці ж, майбутні призовники, приписне свідоцтво беруть в руки з острахом. Через півтора року їм виповнюється 18. Таке відчуття, як паралельно реальності, що це відбувається не з Україною, що це війна, ну, якась вигадка. Хочеться, щоб це було не так, але, на жаль, нам доводиться відбувати російську агресію. Він, звичайно, висловився так, що трішки якось моторошно навіть стало. Я поставив питання з приводу того, як нам себе налаштовувати психологічно. Ну, я для себе отримав таку відповідь, що все-таки потрібно налаштовуватись по-бойовому, готуватись все-таки до найгіршого, сподіватись на найкраще, але готувати себе до найгіршого.
З березня в Україні подорожчає електроенергія на 40%. Про це в інтерв'ю журналу «Фокус» повідомив міністр енергетики і вугільної промисловості України Володимир Демчишин. Він також підтвердив, що вартість газу також зросте, але з квітня. Наскільки поки не визначено. Урядовець підкреслив, що підвищення цін було одним із ключових пунктів переговорів з основним кредитором України – Міжнародним валютним фондом. Для полегшення життя малозабезпеченим українцям Мінсоцполітики розробляє спрощену систему субсидій. Тим часом труднощі зараз переносять понад мільйон вимушених переселенців з Донбасу. І досі практично вони не мають нормального життя у мирних регіонах. Люди туляться, де доведеться. Пощастило тим, кому допомогли волонтери, бо на чиновників у більшості випадків сподіватися марно. За майже рік війни на Сході досі немає державного органу, який би опікувався біженцями, немає навіть їхнього реєстру. А щоб отримати статус переселенця, треба пройти усі круги ада. Репортаж Олексій Недорогань. Отак у нас живуть люди, такі імпровізовані перегородки для того, щоб хоч як-то зробити своє жилье окремим. По 40 людей у загальній кімнаті. Вже восьмий місяць. Отак живуть біженці в центрі допомоги переселенцям в селищі Коцюбинське. В окремих кімнатах багатодітні сім'ї, та їх доводиться ущільнювати, аби поселити новоприбулих. У центрі мешкають майже 200 людей. Більшість – віряни різних конфесій. Почуваються справжньою комуною. Створили власну адміністрацію, за чергою працюють на кухні. Просять владу, аби дала клапоть землі побудувати поселення. Є пропозиція від волонтерів, які способні будувати безплатно навіть модульні дома. Здесь есть практически все специальности, ну, большинство, конечно, строителей. Вот. То есть те люди, как раз, которые могут все это даже сами все построить. У 2008 році 136 тисяч людей з Південної Осетії змушені були полишити свої домівки через війну Росії з Грузією. Переселенцями зайнялося окреме міністерство. У Грузії створили онлайн-систему реєстрації. Для розселення переобладнували дитячі табори та будинки відпочинку, закінчували недобудови, зводили нові домівки та окремі поселення. За символічну плату один лари житло можна було приватизувати. Там должно быть комплексный подход. И дома закупать в селах, к примеру, и строить новые дома, и ремонтировать здания, которые заброшены. Самое главное, должны знать, сколько нужно, что нужно и когда все это должно быть готово. В Україні досі немає державного органу, який опікувався б переселенцями. Житлову програму уряд розробив, але вона сира. Реєстр недобудов ще готується. Скільки якого типу житла потрібно, визначитися мають до 20 березня. Об'єкти 80% готовності можна достроїти там і за півгода. Якщо взятися за це, в общем-то, я говорю, по-хозяйски подойти. Что касается строительства нового жилья, конечно же, это обычный цикл. Нужно определиться, и мы сейчас ведем эту работу, определиться, какое жилье строить, какую технологию избрать. До 20 марта мы это точно сделаем. Мы определим, что строить. Допомогти з грошима для облаштування переселенців готові чимало міжнародних організацій. На кінець весни в Україні запланована велика донорська конференція. Від багатьох міжнародних ініціатив, від багатьох міжнародних організацій про те, що існує пропозиція, якщо держава надасть запит відповідний, дієвий, дійсний, про потреби, то така допомога може бути запропонована і надана. Будь-які допомоги можна даватися тільки при наявності чіткої заявки. Переселенці з Коцюбинського готові й самі звести поселення, знайти безкоштовні модулі. Але ж для цього потрібна земля. Обласна влада на прохання не реагує, а спецоргану для переселенців центральній владі немає. Тож навіть не знають, куди звернутися по допомогу. За 8 місяців життя в загальній кімнаті центру допомоги стомилася навіть малеча. І граючи будує те, про що мріє – окремі кімнатки. Я хочу свій личний дом мати, тому що там все буде личним і все своїм. Ну, це все красиво, лічна кімната, я там би зробила. Ну, і от, як ви бачите, це я зробила сама. Олексій Недорогань, Олексій Євченко, Віктор Зеленков, «Факти СІТВ». На цьому «Факти» з вами прощаються до 18.10. Випуск у нас почнеться раніше, бо о 18.30 на нашому каналі буде трансляція урочистостей з Майдану Незалежності, присвячених Дню пам'яті героям Небесної Сотні. Побачимось.